спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Ну і вітрюган на дворі! Так у вуха надуло! О, привіт! А я через той вітер ледве до печери докотився, аж голову зриває. Одна жінка жито жала в страшенну спеку. І так їй хотілося прохолодного вітерцю, а навіть не дмухне. Замучилася вона впріла, а їй ще жати, а жати. Яка спека! Повій, вітре, вітрочку, дам за тебе дочку, як буду мати. От тепер легше працювати. Дякую тобі, вітре. Забула жінка про свої слова на полі, про те, як вітер остудив її в роботі. Невдовзі народилася у неї дочка. Вона швидко росла і стала справжньою красунею. Проминули роки, і ось дочку вже засватали, й скоро весілля. Зібралося все село. Молодята йдуть до церкви шлюб брати. Батьки щасливі, сусіди веселі. А, рятуйте! Рятуйте, мене вітер несе! Це я у всьому виною. Колись на полі пообіцяла свою дочку вітру. От він за нею прилетів. З того часу дочки ніхто не бачив. Щовечора виходила її мама з татом на двір і зажурено дивилися на небо. Вони страшно сумували, що не бачать своєї єдиної дитини і не знають, де вона і що з нею. Як там наша донечка? От би хоч на день зустрітися з нею. Вітре, вітре, хоч звістку принеси про нашу дитиноньку. Що ти таке кажеш? Який вітер? Доброго дня, теща і тесть. Щоб ви не переживали за дочку, приніс я вас до нашого з нею дому. Так наша манюнька тепер у палаці живе. А де ж вона? Яка я рада вас бачити. Як ти живеш тут? Чи вітер має добрий статок? Він дуже хазяйновитий. Подивіться навколо. Побачили батьки, що з дочкою все гаразд, і заспокоїлись. Бо так все вийшло на добре. Вітер ще часто носив жінчиних батьків до себе в гості. І жили всі щасливо і спокійно. Всі, крім змія. Не хочу в цю легенду. Не хочу в цю легенду. Дуже вітряна. Нащо я просив вітру? Мене занести в легенду. Опустіть мене. Не варто забувати своїх слів. Бачите, як воно може статися. Добре, що цього разу все так склалося. А якби жінка віддала дочку смерчу чи тайфуну? Давай біжимо додому, поки сильніший вітер не почався. Бувайте здорові, наші любі глядачі!